Замість Шевченківського заповіту – реклама меценатів та імена дерев. Рядки у цій книзі замінили у вересні 2015-го на День міста з нагоди повторного висадження тут екзотичних сакур. Бо попередні дерева хтось украв. Утім, і нині багато хмельничан впевнені у книзі вірші Шевченка. В самій книзі ні, там вірші Шевченка напечатані. Мабуть, що про Шевченка що-небудь, ні? Реклама біля пам'ятника Кобзарю – явище неприпустиме, вважають представники інтелігенції міста. У цьому вони ще взимку переконали посадовців. Тож у Хмельницькій міській раді обіцяли – заповіт знову з'явиться на сторінках імпровізованої книги скульптури вже до 22 травня – річниці перепоховання Шевченка в Україні. Протягом цього часу тривало обговорення, що потрібно робити. Зрештою, дійшли до висновку, що так, звичайно, потрібно поновити на книзі біля пам'ятника Шевченка заповіт, тому що це абсолютно логічно і, власне кажучи, великим просто таким святотатством було те, що його стерли. 20 травня біля пам'ятника Шевченку кипить робота. Комунальники чепурять газони. Але у книзі і досі меценати та їхні сакури. Водночас у міській раді від обіцянки не відхрещуються. Ми розуміємо стурбованість громади і дійсно ми можемо запевнити, що до відзначення річниці перепоховання Тараса Григоровича Шевченка 22 числа, до цих заходів, які будуть проходити в парку імені Тараса Шевченка, книжка вже з заповітом буде встановлена і в нас в цьому запевнив підприємець, який це робить. 22 травня біля пам'ятника Кобзарю з нагоди чергової річниці перепоховання поета традиційно відбудуться урочистості. От тоді у містян і з'явиться можливість перевірити, чи вміють чиновники дотримувати слова. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.